Директорка Озернянської школи Наталія Берестецька показує порожні класи. Розповідає, сьогодні на роботу вийшла вона, завуч, охоронець і кілька вчителів. Учнів попросили лишитися вдома. Таке рішення ухвалили, бо зміни до постанови Кабміну, в яких йдеться про дистанційку, а не повне закриття шкіл, опублікували сьогодні зранку. Наша школа не має 80% вакцинованого персоналу, тому наше навчання зараз призупинене. Вчора ввечері були зміни до постанови, тобто уряд видав рішення про те, що перші четверті класи вчаться незалежно від того, яка зона і чи є кількість вакцинованих. Але так як зміни ще не набули чинності, тобто вони не опубліковані, то наш відділ освіти, який є в нашій Озернянській ОТГ, видав наказ про те, щоб призупинити навчання сьогодні. Цей пропущений день навчання, каже Наталія Берестецька, планують наздогнати під час канікул. А на сьогодні з 69 працівників вакциновані 23. Одна із тих, хто щепився – вчителька англійської мови Ольга Мисків. Каже, сьогодні прийшла на роботу, щоб заповнити журнали. Я знала, що буде спалах пандемії знову, і я вирішила провакцинуватися до того періоду, тому що загроза справді є, і ми працюємо з дітьми. Учениці цієї школи Анастасію Слободянюк ми зустріли на вулиці неподалік школи з матір'ю. Каже, навчається у 5 класі. Я би хотіла ходити в школу, думаю, з друзями поспілкуватися, пограти з ними щось, а на дистанційному ти будеш просто вдома сидіти, це скучно. А це школа в селі Цебрів Озернянської громади. Всі школярі цього закладу сьогодні навчаються дистанційно. Чому, розповіла директорка Олександра Бурдейна. Сьогодні такий день, що ми навчаємося дистанційно, але тільки сьогодні, я думаю, тому що до 80% вакцинованих вчителів нам не вистачало тільки троє. Сьогодні вони поїхали вакцинуватися, то я думаю, що завтра ми вже приступимо до повноцінного навчання. Вийшло так, що якраз вакцинуватися повинні вчителі початкових класів. Бабуся одного з учнів цієї школи Галина Боднар каже, хотіла б, щоб онук ходив до школи. Також жінка розповіла, що думає про вакцинацію вчителів. Може, воно і потрібно, якщо вже весь світ вакцинується, а ми повинні теж дбати про своє здоров'я і про свої і про друзів, ну і про вчителів. Начальниця відділу освіти Озернянської громади Олена Поплінська каже, загалом в громаді є 7 шкіл та 2 дошкільних навчальних заклади. Вона розповіла, як працюють сьогодні. Один заклад освіти на території в нас – це початкова школа Нестеріці, має 80% на сьогодні працівників, які вакциновані. Працюють перші четверті класи на очній формі навчання в Осташівській школі, Богданівській школі, Висипівці, навчально-виховний комплекс, призупинена діяльність Озерна ЗОШ 1-3 ступені і садочок у нас також. За словами Олени Поплінської, знижувати заробітну плату вчителям, які працюють дистанційно, не будуть. А чи встигатимуть з програмою учні, мають контролювати керівники навчальних закладів. Зазначу, від сьогодні в Україні діє жовта зона карантину. Відповідно до її вимог, ті навчальні заклади, де немає 80% вакцинованих працівників, мають навчати дітей дистанційно. Це не стосується початкових класів, дитсадків та спеціальних закладів, в яких навчаються діти з інвалідністю, повідомила директорка обласного департаменту освіти Ольга Хома. Відтак, за її словами, на Тернопільщині 491 заклад сьогодні працював дистанційно, решта 726 у звичному режимі. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопільщина.